20 мудрих і істинних порад тим, у кого пускаються руки. Якщо твоя надія слабшає та поволі згасає, прочитай ці прекрасні та захопливі поради доброчинного життя у Вселенні. Завжди так було, що Бог посилає виняткових людей в наш світ. Ці люди – як міст між землею та небом. Вони допомагають тисячам інших людей насолодитись вічним раєм. 20-те століття дало нам виняткову та унікальну особу – святого монаха Капуцина отця Падре Піо. З міста Петрельчина, народжений в цьому малому місті на сході Італії. Святий Йоанн Павло ІІ в 2002 році провів церемонію канонізації Падре Піо. Ця церемонія привернула рекордну увагу людей. Сьогодні Падре Піо вважають найбільш популярним святим в Італії. Падре Піо отримав особливі дари від Бога, такі як бачення душі та совісті, чудодійні зцілення, біолокація, чуттєвість, чудовий запах троянд. Та понад усі був дар стигматів в його стопах, руках та боку. Протягом 50 років він ніс страждання від стигмат. Протягом життя він написав тисячі листів до тих, кому дав духовні вказівки. Ці листи – це практичне джерело християнської мудрості, що є дуже актуальним сьогодні. Ми пропонуємо нашим читачам цю маленьку збірку ідей від Падре Піо. Вони відносяться до страждань та взяті з листів Падре Піо. Ці ідеї є дуже влучні, дають нам надію та підносять наші душі. Перша порада. Якщо ти можеш говорити з Богом в молитві, говори до Нього, запропонуй Йому твою вдячність та захоплення. Якщо, через велику виснаженість фізичну чи моральну, ти не можеш говорити, не сприймай це, як розчарування в путях Господніх. Стій в кімнаті, як судовий службовець у кімнаті суду, чекаючи на звернення, та дай знак поваги. Він побачить тебе, та твоя присутність буде приємна йому. Він благословить твою мовчазність, та іншого разу ти відчуєш полегшення, коли він торкнеться тебе рукою. Порада друга. Чим більше гіркоти ти зазнаєш, тим більше любові ти отримаєш. Порада третя. Ісус хоче заповнити твоє ціле серце. Порада четверта. Бог хоче свою всемогутність розмістити в твоїй безпорадності. Порада п'ята. Віра є світилом, що веде духовно закинутих. Порада шоста. В атаках пристрастей та поворотах долі нас оправдує надія Божого невичерпного милосердя. Порада сьома. Всю свою довіру поклади на Господа. Порада восьма. Найкраще полегшення є те, котре іде від молитви. Порада дев'ята. Не бійся нічого. Натомість, розцінюй себе дуже везучим, будучи вартим участі в стражданнях людини Бога. Порада десята. Бог залишає тебе в цій темряві для Його слави, там є велика можливість для твого духовного прогресу. Порада одинадцята. Темрява, що інколи заслоняє небо вашої душі, є світлом. Таким способом, коли це стається, ти віриш, що ти в темряві та маєш враження, що ти є всередині палаючого ожинника. Відомо, що, коли кущ ожини горить, він задимлює все навкруги, і тоді розгублений дух боїться, бо не бачить та не розуміє, що відбувається. Але тоді Бог говорить та являється до душі, котра сприймає це, розуміє, любить та тремтить. Порада 12. Мій Ісусе, любов є те, що підтримує мене. Порада 13. Щастя є тільки на небі. Порада 14. Коли ти почуваєшся недостойним, наслідуй птаха, кінгфішер, що гніздиться на мачті кораблів. Підніми себе верх над землею, разом з своїм розумом та серцем підніми себе до Бога. Він єдиний може полегшити та зміцнити тебе, допомогти витримати випробування належним чином. Порада 15. Будь впевненим, що чим більше атаки диявола зростають, тим ближче є Бог до твоєї душі. Порада 16. Благословляй Господа за твої страждання та прийми напиток Гециманської чаші. Порада 17. Будь здатним терпіти гіркі страждання протягом цілого життя.
Таким чином ти можеш брати участь в стражданнях Христа. Порада 18. Страждання сприйняті по-християнськи є умовою, котру Бог, творець чеснот та дарів даючих спасіння, установив для долучення нас до слави. Порада 19. Пам'ятай, що ми переможемо битву тільки молитвою. Вибір за тобою. Порада 20. Молитва є найкращою зброєю, що ми маємо. Це є ключ до Божого серця. Нехай Всевишній Господь дарує кожному, хто приймає Його в своєму серці, дари Його Небесного Царства для примноження світла любові та милосердя, і ваш шлях буде осяяний світлом зірок Небесного Раю.